Доброго ранку, шановні телеглядачі, в ефірі новини у студії Ірина Аріон. Флешмоб до Дня пам'яті людей, які померли від СНІДу, відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Його організовує обласне відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ». Захід відбудеться о 12-й годині на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Будуть брати участь студенти медичного коледжу нашого Хмельницького. Це буде символічні рухи, які будуть ототожнювати життя людей, які, незважаючи на те, що у них є ВІЛ-статус, можуть жити повноцінним життям. В рамках заходу хмельничани матимуть змогу зробити швидкий тест на ВІЛ у пересувній медичній машині, побачити студентський флешмоб, відвідати концерт гурту Хмельницького, взяти участь у акції «Долоньки толерантності», безкоштовно отримати презервативи. Щороку в області від СНІДу помирають від 30 до 40 осіб, каже головний лікар обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом Олександр Касяндрук. На жаль, ці випадки є щомісячно. Ми можемо говорити про стабільну кількість виявлених ВІЛ-інфікованих пацієнтів і, на жаль, про таку ж саму стабілізацію щодо смертності від СНІДу. Близько 30-40 осіб щороку гине від цієї хвороби. Не сама ВІЛ-інфекція призводить до смерті, а хвороби, які виникають на фоні втраченого імунітету. Це частіше за все туберкульоз, онкологічні хвороби. Четверті міжнародні змагання кінологічних команд розпочинаються сьогодні у Хмельницькому. Участь у них візьме 31 команда з 9 країн Європи, а також збірні Державної прикордонної служби, Національної поліції, Нацгвардії, Державної фіскальної служби та Державного підприємства міжнародних авіаліній «Бориспіль». Про це нам повідомив керівник медіа-центру Державної фіскальної служби в області Віктор Чиш. Учасники змагатимуться у пошуку наркотичних засобів, зброї, набоїв та цигарок. Розпочнуться змагання о 9 ранку на стадіоні «Поділля». За їх перебігом стежитиме моя колега Дарина Денисенко. І розповість про це у денних випусках новин. «Білоруси з Україною в серці» – виставка із такою назвою відкриється сьогодні у музеї історії міста Хмельницького. Ця експозиція – спільний проект українських та білоруських художників. Він присвячений подіям на Сході та пам'яті добровольців тактичної групи «Білорусь». Мистецький проект налічує понад 40 картин, каже директор музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Відкриття виставки відбудеться о 15-й годині у мистецькій залі музею, що на Проскурівській, 30. Там працюватиме моя колега Ольга Нісміянова, і більше про виставку розповість у вечірньому випуску новин. 39 бійців-рукопашників Хмельниччини здобули 40 нагород чемпіонату України серед юніорів у Києві. Спортсмени виступали в 4 версіях рукопашного бою – поєдинках за правилами легкого та дозованого контактів, а також ката – зі зброєю та без неї. Збірну області у версії «Легкий контакт» готувала тренер Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Вероніка Осідлевич. Результати просто бомбезні, ми дуже задоволені. Вирізнялись такі троє людей, вони виконали найкращий результат серед усієї України. Це по змаганням, це у нас Філчук Дмитро, він зайняв перше місце, два перших, одне друге, одне третє. Це найкращий результат в Україні. Далі Яворський Володимир, він взяв одне перше і три третіх місця. І по дівчат це Оседлевич Єлизавета, вона взяла у нас два перших і одне друге місце. Також Грицак Анна, вона взагалі молодець, серед усіх дівчат по першому туру вона змогла взяти третє місце. Четверо юніорів виконали нормативи кандидатів у майстри спорту з рукопашного бою. Серед них 16-річна Дарія Голота, поєдинок якої ви зараз бачите на екрані. Дівчина цього року перейшла в старшу вікову категорію. Я перейшла в нову категорію в 16-17 років, і це надзвичайно тяжко, бо там дівчата були старші мене, і вага теж в нову категорію перейшла. І було дуже складно, адже вони старші і майстерність їхня вища. На цьому ми завершимо випуск. До зустрічі в ефірі.